Доброго дня, дорогі друзі. Раді вітати вас в Олімпійському домі. І сьогодні разом з вами ми раді вітати наших героїв спортивного жовтня, представників славетного для України виду спорту, спортивної гімнастики. І передусім я пропоную пригадати блискучий виступ нашого головного героя, найкращого спортсмена жовтня Ігоря Радівілова на чемпіонаті світу зі спортивної гімнастики в канадському Монреалі. Будь ласка, увага на екран. Дуже приємно, що Ігор, вперше ти сьогодні отримаєш цю нагороду. Хотів би тобі побажати, щоб вона була не останньою. Ти спортивна людина, яка дуже багато тренується, готується і рухається вперед. Тому дуже приємно бачити, в яких добрих стосунках сьогодні ваша гімнастична команда працює. Завжди разом, завжди підтримуєте один одного. Я думаю, що тобі є на кого рівнятися. Олег має вже 9 таких статуеток. Лідер у нас Оля Харлан, 10. Тому рухайся вперед. І я хотів би побажати тобі, щоб, знаєш, бронза в Лондоні, бронза на чемпіонаті Європи, зараз уже срібна нагорода на чемпіонаті світу, щоб к Токіо і в Токіо ти вийшов на той рівень, який ти дійсно заслуговуєш, і хотілося тебе побачити на п'єдесталі пошани